Доброго дня, шановні глядачі. Зараз ми знаходимося на полях, що розташовані між гвіздцем, верніше, між малим гвіздцем і під гайчиками. Хочу звернути вашу увагу на те, що ці поля зараз не засаджені. Але цікавіше тут інше. Вони не засаджені, трошки поволочені, але зверніть увагу, тут бур'яну тут немає. Якщо подивимося трохи ближче до лісосмуги, то бачимо тут траву і можемо собі уявити, яка взагалі трава зараз росте, тому що зараз липень. І хотілося б чути ваші версії, чому немає бур'янів? Чи це через те, що тут росла якась така рослина, що виснажила землю, чи це наскільки сильні а засоби боротьби з бур'янами, що навіть рік після того немає, нічого тут не сходить. Лишайте свої коментарі. Дякую.